У Підгородному вигоріло 700 квадратних метрів сухої трави. Загоряння сталося поруч із трасою Харків-Сімферополь. Рятувальники гасили його 2 години. Про пожежну небезпеку розкаже Наталія Пономаренко. Пожежа на 700 квадратних метрів. Горить суха трава поряд із трасою Харків-Сімферополь. Гасити її виїхало 2 пожежно-рятувальні підрозділи. Загалом 12 осіб. На місці було встановлено 2 осередки займання, тому 2 пожежно-рятувальні підрозділи працювали на одній ті ж самі площі, тільки з 2 різних місць. У зв'язку з погодними умовами на сьогоднішній день, великою температурою та вітром, це дуже на сьогоднішній день де проблемне питання для підрозділів нашого гарнізону. Гасили пожежу 2 години. Її причину правоохоронці ще не встановили. Рятувальники кажуть, з початку року ліси та посадки області горіли 600 разів. Наразі на Дніпропетровщині оголошений 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий клас пожежної небезпеки. Там зараз нова методика українським гідроцентром. Враховані вже всі параметри, і відсутність опадів, і низька вологість, і високі температури. За прогнозами синоптиків, у найближчі дні стовпчики термометрів триматимуться на позначках 27-29 градусів тепла без опадів. Наталія Пономаренко, Олександр Довгань. Деталі.